є певна практика або спроби певних осіб люструвати інших осіб через альфатори і тому подібне, тобто творити певний самосуд. Я хочу заявити про те, що такі особи, якщо вони будуть чиняти такі дії, вони будуть нести кримінальну відповідальність. Зараз провадження у нас в слідчих органах області, є такий факт, розслідується, і ми будемо притягувати до відповідальності таких осіб. Ми не можемо допустити того, щоб такі ганебні явища в нас були.